хороше заняття, щоб було. Якщо потрібно, ми його будемо викладати на Ютубі. Так. Предмет наш зветься «Деталі машин і основи конструювання». Я наголошую, що це таке ім'я, бо якось намагались змінити ім'я, але ми дотримуємося класичної назви. Деталі машини основи конструювання. Це моє ім'я по батькові і мій електронний адрес. Давайте зробимо зараз таку задачу. Зробіть, будь ласка, селфі і відішліть мені на цей адрес. Бо я вас маю знати в лице. І сподіваюся, усі мають спосіб, як це зробити. Зробіть селфі і відправте мені на цей адрес. Так, дивимось. Не бачу жодного. Зараз. Ви бачите мій екран? Бачу. То добре. Будете відсилати, напишіть в тему ваше прізвище. Хто-небудь відіслав? Щось я не бачу жодного. Щось не працює чи що?
Подскажите, пожалуйста, почту. Еще раз. Не успел переписать. Спасибо. Я думаю, що це така складна задача – зробити селфі. О, перший пішов. Олександр Андрійович. Добре. Угу. Ну, то це таке і треба. Ну, а що, я щось не бачу інших. Окей. Зробіть це, відійшліть, будь ласка, а я зареєструю, хто сьогодні відвідав нашу лекцію, згідно того, хто мені надійшле селфі. Так. Це найкращий спосіб комунікації. Якщо вам щось потрібно від мене, є питання, є які-небудь зауваження, пишіть, будь ласка, на цю адресу. Зазвичай я не даю свій телефон, бо полюбляю спати вночі. Так, ну це не єдиний шлях. Дивіться, є канал 202 HI. X, A and I. Літери англійські. Пишете. Англійський. Оце ось воно. Що тут є? Плейлисти з тим, що вам може бути потрібно. Посібники для курсу Detail Machine. Хто розуміє англійську мову, можете використовувати цей плейлист. Він ширший. Це не все. Якщо ви перейдете за посиланням, пробачте, я читаю лекції англійською і українською, тому частенько якийсь англійський варіант проскакує. Вибачте. So, тексти. Ви заходите на Google Диск, бачите QA. Посилання в QR-коді на
методичну літературу, яка вам потрібна. Вінгайка. Вінгайка українською мовою. І таке інше. NDME, DM. Home task, DZ, домашнє завдання. Теж PDF файли з інформацією, яка вам буде потрібна для виконання домашнього завдання. Ну, якщо буде час, походите, подивитесь. Якщо я буду казати, що це на Google диску, маєте на увазі, що це тут. Сюди ж можна зайти з ментора з цього курсу. Це посилання приведе вас на YouTube і на Google диск згідно цього посилання. То бачите, я вважаю, що достатньо шляхів, як ми можемо комунікувати. Так. Йдемо далі. Процес іде. Це добре. Можете скопіювати ці два штрих QR-кода. Це лекції. Вони є в електронному вигляді. І перелік літератури, яка може бути вам може вам пригодиться в роботі. Ви, може, зможете скинути ту презентацію на почту? Презентацію – ні. А що ви хочете? Чого вам? Зазвичай я цього не роблю. Але я подумав, нинішній рік специфічний, може це і потрібно, може і ні. Може, я вважаю, що буде краще, якщо я виложу його на YouTube. Ті, хто не зміг зараз приєднатися, подивляться це офлайн. Я подумаю. То йдемо далі. Що таке конструювання? Конструювання – це специфічний процес діяльності, так, мозгової діяльності чоловіка, і цей процес відбувається в голові і в реальності создає якісь машини в нашому
випадку. Або щось ще таке, що, чого не було. Це створення образу об'єкта. Бо створення самого об'єкту – це інший процес проєктування і виконання, результатом якого є створення самого об'єкта. Але конструювання – це якась робота, зв'язана з розмишленнями і якимись розрахунками. Дивіться, визначені конфігурації розмірів, взаємного розташування, а також порядка їх взаємодії. Той результат, який є в процесі конструювання, він має бути, якщо він результат потрібний для корисної дії, то треба щось використовувати для того, щоб можна було розробити сам об'єкт. Були часи, якщо хто-небудь думав над тим, як Леонардо да Вінчі, який сам придумував, сам виготовляв, сам іспитував, все робив, майже усе робив сам. Йому, може, креслення і не потрібні були, але наш час, коли виготовленням об'єкту зайняті, тисячі виконавців, має бути якийсь спосіб комунікації, який дає можливість передати інформацію коректно і однозначно між цими виконавцями. Тому в процесі виготовлення об'єкту потрібно використовувати якусь мову, інженерну мову, яка зрозуміла кваліфікованій людині. Тож, одною з цілей нашого курсу є навчити вас цієї мові. Бо, не розуміючи мови, ви не можете бути гарантовані, що вас зрозуміли коректно. Лексика, яку ми будемо використовувати в нашому курсі, це є та мова, яку вам потрібно вивчити. Конструювання можна поділити на два великих процеси – якісний і кількісний. Якісний процес – це визначення конфігурації розташування та взаємодії частин. Це означає, що ви маєте якось розположити елементи машини або того, чого ви проєктуєте, в просторі. І другі процеси – це кількісне проєктування, визначення габаритів, кількості деталей, які потрібні для виконання тої роботи, яку вона запрограмована для цього, ради
чого і создається цей об'єкт. Якщо ми знаємо, що треба розположити зубчасті колеса в просторі так чи інакше, ми маємо розрахувати, скільки деталей потрібно, які вони по розміру і як взаємодіють. Це може бути проведено, бачите, декількома способами. Самий популярний може це розрахунковий. Але із 100% деталі, які складають типову конструкцію, тільки 20-30% розраховані. Інші або табличні, тобто вони мають бути взяти із стандартів чи з рекомендованих якихось даних. Може і не інший путь, шлях, це досвідний. Якщо ви не знаєте, як себе поведе ваш об'єкт під нагрузкою розрахунковою і перегрузкою, ви маєте використати досвідний путь, шлях, тому що це єдиний критерій, який ви можете довіряти повністю. Останній інтуїтивний – це такий шлях, якщо ви чуєте, як має бути. Іноді цей шлях дає швидкий результат, але не завжди гарантовано коректний. Тобто після інтуїтивного має бути перевірено розрахунком або досвідним шляхом. Юрій Володимирович, пустіть, будь ласка, тему з 229-го міністерства. Я казав, що треба заходити з жестом. Just a moment. А де він є? Ну, я не бачу. Зазвичай тут віконце треба додати як когось. О, це він є. Дмитрій, ви зайшли? Добре. Йдемо далі. Що таке машина? Що ми будемо розуміти під цим терміном? Це система, яка вперше здійснює корисну роботу. Є такі любителі попрацювати, які роблять щось надзвичайне, але яке
Може, це якісь інтересна, мабуть, конструкція, але вона, якщо вона не виконує ніякої корисної роботи, то вона ми не будемо розглядати її як машину. Це перше. І друге, те, що характеризується головним чином потоком енергії. Тому що є потоки, це може бути поток вещества, ну, наприклад, якщо ви обробляєте нафту, з нафти виділяють мазут, виділяють легкі фракції, як бензин і таке інше. Це процес перетворення вещества. Але може бути ще перетворення процесу інформації. Комп'ютер, наприклад, це машина, можна так сказати, але яка працює на інформації, для інформації і шляхом інформації. І це може бути паралельно з потоком енергії, а може бути віддільний поток. Так ми будемо розглядати поток енергії. Тобто кожен раз, якщо ми що-небудь розглядаємо, ми будемо дивитися, як енергія, де енергія входить, куди вона виходить, що з нею відбувається в нашому ізділі, в тому вузлі, який ми роздивляємось. Тобто завжди ми будемо інтересуватись, як це інтересуватись. Пробачте, я вперше читаю лекції на харківському діалекті. Так, далі. Вузол або складальна одиниця. Це щось таке, що працює в ланцюгі енергії, але виконує одну функцію. Ну, дивіться. Редуктор. Редуктор преобразує крутящий момент згідно задачі, яка вирішується. Ми можемо зміняти обертовий момент або щось ще, що нам потрібно. Це може бути муфта, яка з'єднує вали, підшипник, і муфта, і підшипник виконують одну і ту саму роль в любих кінематичних ланцюгах. Якщо ви возьмете його, я маю на увазі вузол, і будете його використовувати як що-небудь інше, він може і виконає ту функцію, але не так добре, як функцію, яка для цього вузла спроєктована. Тобто вони мають бути з одним призначенням.
Далі. Деталь. Це виріб, отриманий без складальних операцій. Дивіться. Вал. Немає інших елементів, які б були приєднані до цього валу. Болт, гайка, шайба. Це кожен із цих елементів зроблено з одного кусочка металу. Колесо може бути. Тобто, якщо ви не використовуєте складальних операцій, це деталі. Майте на увазі, що сам іноді деталі формуються з'єднанням, ми будемо це вивчати, з'єднанням фіксованим. І тоді ми маємо іншу цінність, потрібну іншу справу. Але якщо є з'єднані операції, це вже вузол або складальна одиниця. Бо деталь – це з одного металу, з одного шматочка металу. Механізм – це внутрішня будова машини. Це мається на увазі, що елементи, які включені в состав цієї машини, але розглядаються вони як елементи цієї машини, без її нагрузки, без її роботи. Тобто, з чого вона складається, з того, то є механізм. Ви можете погуглити і знайдете інші трактовки цього терміну механізм. Але я кажу про те, що ми будемо використовувати в нашому курсі. Тобто, то, що якщо я кажу механізм, це мається на увазі то, що я сказав. Предмет нашого курсу присвячено розрахунку проєктування деталей загального призначення. Що мається на увазі? Є дві групи загального призначення та спеціальні деталі, вузли. Загального призначення – це такі, які виконують одну і ту ж саму функцію в любих використаннях. Якщо це підшипник, то його основна функція – давати можливість взаємного руху, обертового руху деталей. Якщо ви використовуєте цей підшипник в різних машинах, він виконує одну і ту ж саму функцію. Тому дуже важливо знати, як вони розраховуються, як вони вибираються, тому що вони займають, я казав, до 80% із составу машин.
спеціальні елементи, вони вивчаються в спеціальних курсах, і вони виконують одну функцію і не можуть бути використані в інших містах, в інших елементах. Так ми будемо вивчати деталі загального призначення. Ціль або цілі нашого курсу. Я вже деяких сказав. Перше, це ви маєте вивчити мову. Цією мовою описувати і використовувати їх для різних функцій в різних машинах. Тобто ви маєте навчитись переходити від схем до структури і навпаки. Мається на увазі, що якщо вам задана якась схема, ви маєте навчитись розуміти, що за цією схемою стоїть, що ви маєте використовувати для создання машини з заданою схемою. І навпаки, мається на увазі, що якщо ви знаєте, яка схема, або вам потрібно перевірити що-небудь, ви маєте навчитись за машиною бачити, яка схема в даному випадку використовується. Проводити розрахунки деталей вузлів. Ну, це зрозуміло. Треба знати, які використовуються рівняння, згідно яких процесів, коли і як ви маєте використовувати рівняння в тому або іншому прикладі. Підбирати матеріали, деталі, стандартні вузли слівідників. Це дуже великий прошарок нашої роботи. Кожен раз, коли ми підбираємо що-небудь, розраховуємо, ми маємо знати, із чого воно зроблено, бо ми маємо використовувати спеціальні дані про матеріали і в кожному розрахунку зазвичай є якісь елементи, які відповідають за матеріал. Тобто ви маєте навчитись робити це коректно і обґрунтовано. Складати розрахункову конструкторську документацію. Я вам казав, що ви маєте знати мову, ви маєте докладати свою ідею, довести її до добре понятного, зрозумілого виду, щоб можна було її використовувати. І можна сказати, що конструювати деталі вузли з використанням основних принципів раціонального конструювання. І ви будете мати курс про принципи раціонального конструювання, тому я тільки коротко об этом скажу. Ви це побачите в нашому курсі,
коли це потрібно і коли ми будемо казати про якісь ідеї, коли використовувати якісь міркування при виборі тих чи інших елементів. Так, 45 хвилин минуло. Будемо робити перерву. Ну, давайте так. Маємо мати перерву. Майте. 5 хвилин перерви. Я перевірю, що я маю на електронному.
Так, я нарахував 25 чоловік, хто прийшов, але селфі маю тільки 10. Будь ласка. А, для тих, хто запізнився. Я попросив на мій електронний адрес вислати ваше селфі. Зараз я ще раз покажу. На оцей електронний адрес. Зробіть зараз селфі і вишліть мені. Але, будь ласочка, Назар Олександрович. Будь ласка, пришліть мені, можна пустого листа, но щоб тут було ваше прізвище. Можете без фото, тільки листа. Так, продовжимо. Десять принципів раціонального конструювання. Їх зазвичай більше, ніж 10. Я відібрав тільки ті, які ми будемо використовувати в нашому курсі. Ну і 10 як заповіді. Що я маю на увазі? Вижити максимум. Це означає, що ми маємо використовувати в машинах, в вузлах матеріал і його міцність максимально можливим шляхом, що це має, ми маємо використовувати запаси міцності в розумних межах, але не використовувати дуже великих запасів. Це підкреслює другий принцип – не шукай міцності в масі. Тобто, якщо ви маєте зробити що-небудь більш міцніше, ви маєте в першу чергу використовувати конструктивні зміни, не використовувати додаткову масу. Тому що маса завжди маса – це дуже поганий шлях до рішення наших задач. Пам'ятай про людей. Мається на увазі, що коли ви що-небудь робите, ви маєте розуміти, що це для людей – і робиться людськими руками, тобто має бути зручно, має бути безпечно, має бути приваблива для людей, має бути красива. Не ускладнюй. Мається на увазі, що потрібно шукати шляхи
більш спрощеної конструкції, тому що чим простіше, тим вона надіжна, як вона надіжна. Принцип надійний. Дякую. Принцип KISS. Англійською цей принцип зветься як абревіатура від слов Keep it simple, stupid. Що мається на увазі, що роби як мога простіше. Це завжди добре. Не економ найнеобхідніше. Мається на увазі, що якщо елементи, деталі, які регулюють надійність, срок служби і тому подібні елементи, вони мають бути вироблені із добрих матеріалів, з термообробкою і тому таке інше, щоб можна було бути впевненим, що машина буде працювати надійно. Не винаходь велосипед. Якщо ви не працюєте на заводі, який випускає ці велосипеди, не треба їх винаходити. Якщо ви вирішуєте якусь проблему, перш ви маєте подивитися, що люди робили у цьому напрямку. Які велосипеди вже спроєктовані і добре експлуатуються. Тобто ви маєте знайти найбільш похожу на вашу задачу, знайти рішення найбільш підходяще до вашого випадку. Створюю прекрасне. Мається на увазі, що добре розрахований і спроєктований вузел або деталь, або машина мають відповідати так званій промисловій має бути красиво, пропорційно. Якщо ви розрахували гвинт, а він більше, ніж корпус, то щось тут не те. Треба щось перепровірити або знайти інший спосіб розрахунку або проєктування машини. Не складаю всі яйця до одного кошика. Це про те, що має бути резервування найбільш важливих елементів, порушення яких може призвести до катастрофічних наслідків. Тому, якщо ви розумієте, що ваша машина буде працювати в дуже напружених умовах і може бути якась відмова, то цей елемент має бути дубльований, а на деяких функціях це може бути тройне резервування. Тобто треба передбачати, що щось може піти не так. І це
Дев'ятий принцип – не чекай милості від природи. Мається на увазі, що ви маєте розглядати зазвичай найбільш катастрофічний, найбільш навантажений режим роботи. Ми не можемо сказати машині: попрацюй, будь ласка, до наступних виборів, а потім як-небудь розберемося. Машина, вона чи працює, чи ні. І якщо ви маєте бути впевнені, що вона відпрацює коректно, тільки тоді, коли вона розрахована або якось перевірена на перегрузку, на перевантаження. І останній принцип, який ми будемо тримати на увазі. Memento mori, пам'ятай про смерть. Ну, тут мається на увазі, що не смерть того, хто зробив цю машину, а про смерть машини. Кожна машина має працювати стільки, скільки потрібно, але не більш і, як завжди, не менш. Ну, наприклад, якщо ви знаєте, що ваш літак має літати 30 років, і фюзеляж може бути використаний протягом цього строку, то всі інші елементи не мають бути більш надійні або довгограючі. Це не потрібно. Якщо все вже фюзеляж не може більше 30 років працювати, то і шасі не має, все має бути скоординоване. Якщо срок вийшов, воно має посипатись. То, кажуть, в Японії таке робили, що випускали автомобілі з завареними капотами. Тому що дивитися туди нічого, і срок служби, який дає производитель, має бути, ця машина має проробити без обслуговування. Але якщо ви переїздили, вона починає сипатись, і краще здати на цю машину на, як то, на свалку і купити іншу нову, яка теж буде працювати стільки, скільки дає її виробник. О. Проблеми курсу. Це таке, що добре, може не добре, але значно ускладнює наш курс. До цього, якщо ви щось розраховували, то було рішення, яке може було б знайти різними шляхами, але результат має бути однаковий. Це було в математиці, в фізиці, да. Тобто, якщо є якась
завдання, то воно має мало одне рішення, один і той же результат. В нашому курсі все навпаки. Перше, ми маємо використовувати безліч емпіричних залежностей, різного роду коригувальних факторів, тому що природа значно складніша, ніж наше уявлення про неї. З-за того, що емпіричні залежності, ми маємо багатоваріантність рішень. Якщо ви використовуєте коригувальні фактори, вони, як завжди, йдуть в якомусь діапазоні, і цей діапазон значно міняє результат. В багатоваріантність рішень мається ще на увазі, що ви можете рішити одну і ту же, вирішити одну і ту же задачу декількома шляхами. І іноді ці рішення, ми не можемо сказати, що вони неправильні. Вони правильні, але інші. І кінцеве рішення може бути після опробування або розрахунків за різними рішеннями. Тому сказати, що це тільки одне рішення, воно, ну, зазвичай буває таке, але ми можемо знайти і друге, і третє рішення цієї проблеми, і це є майстерність конструктора в пошуку найкращих рішень. Далі, необхідність використання стандартних деталей рішень. Це я вам вже казав, що до 80% деталей общого загального користування, загальних рішень, і вони мають бути вивчені, і це теж велика доля роботи конструктора, координація рішень з стандартними рішеннями. Іноді ми маємо використовувати стандартні деталі значно більше або значно менше, ніж розрахункові. І ми не можемо кожен раз робити болти з розмірами, як ми розрахували. Ми маємо шукати стандартне рішення. Необхідність задоволення безлічі суперечливих вимог. Ви побачите, що ми часом будемо розглядати, які вимоги менш-більш критичні, які не такі критичні, і які з вимог має бути головне. Склад нашого курсу. Три слона, на яких стоїть наша, як зараз популярна тема, що Земля плоска, і що вона, як раніше казали, стоїть на трьох китах або слонах. Ну, наш курс теж стоїть на трьох
елементах, трьох темах з'єднання, передачі деталі вузлового обертання. Об'єдную всі ці три теми, тема, яку ми, з якої ми почнемо, критерії працездатності машин. Основні ідеї, які ми розглянемо в критеріях працездатності, ми будемо їх використовувати при розгляданні цих трьох основних тем нашого курсу. Ну, що ми маємо використовувати? Теоретичну механіку, матеріалознавство, супротив матеріалу, взаємозамінність. Ви маєте щось з цього знати не тільки по назві, але й по суті. От, там десь я вам буду казати, ви це маєте знати з супротиву матеріалу або з матеріалознавства. Це означає, що я думаю, вважаю, що ви маєте це знати. Якщо ви цього не знаєте, краще, якщо ви скажете, поясніть, будь ласка, що тут мається на увазі, тому що якщо ми не зрозуміємо базових понять, ми не зможемо продвинутись далі. Так от, з цього ми почнемо наступну лекцію, а зараз ми зробимо ось що. В темі з'єднання і передачі є єднаючий елемент, єднаюча тема. Це так звані передачі Windgeist. Ви будете виконувати розрахункову графічну роботу або, коротше, домашнє завдання, яке має темою конструювання, проєктування виробів, які використовують передачу з винта на гайку. Я маю видати вам завдання і свідки, що треба брати для того, щоб можна було почати роботу. Ми маємо в наступну зустріч п'ятницю, четверта пара, якщо я розумію, пам'ятаю правильно. То до того, щоб ви прийшли більш-менш підготовлені, я сьогодні кое-що вам скажу. Ми вирішуємо вопрос по заданню. І наступна зустріч буде по домашньому завданню. Так от. Так, добре. Значить, робимо таким ну, я міг би виявляти, хто краще вчився, хто не дуже добре. Але я вам сказав, що наш курс
як би це сказати, ускладнюється тим, що ми маємо багато рішень, і бувають приклади того, що студент дуже погано вчився перші два курси, тому що там була математика, теоретична механіка, це специфічні предмети, а деталі машин зовсім інші. І перехід від конкретних рішень до вероятностних. Іноді добре, іноді наоборот, відбувається на результатах. Тому я проведу жеребкування завдань, і ми так зробимо. Я піду по списку тих, хто мені прислав листи, і ви кажете цифру, число від 1 до 36. Я вибираю це рішення, і ви знаєте, який варіант вам випав. Само завдання я вам перешлю, maybe, може бути завтра. Я сподіваюся, завтра я встигну. Як відповідь на ваше письмо, на ваше листа. То добре, Даніл Володимирович, будь ласка, назвіть цифру від 1 до 36. 21. Добре. П-16. П мається на увазі, це прес. Я щось сьогодні скажу, щось будемо розглядати у п'ятницю. Так, наступний. Єгор Вікторович. От 1 до 36. 16. С-10. С – це зйомник підшипників. Так, Рейнт. Давайте. Д-11. Це домкрат. Розкажу подробніше пізніше. Зорін. Цифра, я думаю, 13.
S4. Це теж зйомник. Так. Сергіївна. С3. Роман Олександрович. Так. Касьянов Роман Олександрович. Добре. What is your number? 9. С12. Є таке. Сан Санич Кушнір. 26. Так. Назар Олександрович. Це ви принципово берете, яке напроти? P1. Прес номер 1. Так, добре. Євгеній Рябчий. Євген Олександрович. С1. Дар'я Олександрівна. 4. З якої ви групи? Ага, ось знайшов. 4. П8. Так, Назар Олександрович Мережина. Олегівна. 22. П17. Так. Це всі, хто мені прислав листа. А, пробачте, пробачте, мав бути перший. Зараз, давайте я Папаїку. Олександр Андрійович. 20 немає. 25. Так. 229 поїздки. П20. Так, обновіть. Леся Сергіївна. Здравствуйте. Яка група? 229. Просто 229? Да, просто.
Секундочку. У мене є група 239 і 229 9 СТ. Там... А, вот, 229, вот это бала Михайла, да? Да. Вот это вот так. А я не бачу ваше прізвище. Ви що? А, ее, скорее всего, не внесли еще, да, просто. Ага. У нас нету Анастасии Юрской, скорее всего, Леся вместо нее будет. Пока так, добре? Добре. Так, що ваше, яке ваше рішення? Який номер? Леся? Я тут, да. Оберіть собі. Немає. Или 24 можна. Можна, ну хорошо. П-19. Так, хто ще додався до моїх? Немає? Ще раз. Хто ще не... Там ще вам надіслала Литвинова, яка 239 група. Трещенко не запитує. А де вона є? Ну, на почті. А, Литвинова, бачу. Бачу. Володін бачу. Так. Володін. Володін, Дмитрий Сергеевич. Да. Який ваш вибір? П7. Так, Катерина Валентинівна. Ви чуєте мене? Так. Давайте ваше рішення. 27. С-19. Так, хто ще? І тишина. Ну, то добре. Тоді є ще декілька слів. Ми маємо ще 5 хвилин. Це треба записати. Дивіться. У менторі є в інформації щодо курсу робочий зошит. Ви маєте собі його скопіювати, скачати. Це буде, зараз я вам покажу, що це таке. Він в PDF.
цьому зошиті мають бути усі ваші розрахунки по домашньому завданню і по лабораторним і розрахунковим роботам. Наш курс включає в себе домашнє завдання, дві розчетні роботи по болтам і по зубчастому зачепленню, зубчастій передачі. І є шість лабораторних робіт. Це буде лабораторні роботи будуть пізніше трошки, там на третьому-четвертому тижні ми почнемо. А домашнє завдання ви можете починати розбиратися з ним. Я вам надішлю конкретні дані. Ви їх перенесете сюди, схема механізму і функція. Це перше, чого вам треба зробити. Потім в п'ятницю ми почнемо з розрахунку вибору різьби. Тобто до наступної п'ятниці, до цієї п'ятниці, вам треба, щоб у вас під рукою був цей документ PDF-овський, і ви мали змогу його коректувати. Тобто ви маєте мати яку-небудь програму, яка дозволяє коректувати PDF-файл. То може бути Acrobat. У мене я використовую Foxit Reader. От Foxit Reader. Він дає змогу коректувати, тобто наноситись в PDF-файл якісь дані. Якщо ви виконаєте якусь часть роботи, ви мені будете посилати по пошті, я буду перевіряти, і якщо маю питання, буду задавати, якщо ні, буде зачет. Маю на увазі зачет конкретної роботи. Це зрозуміло? А можна вопрос? Так, давайте. А ті, хто не скинув фото вам на пошту, їм що, це не здається? Вони будуть мати його пізніше. Ні. Хай досилають мені, хто не отримав завдання, я буду відповідь на листа відправляти свого листа з даними. Хорошо. Ну, тоді вже вибирати буду я. Ще питання? Нема. Ну, тоді на сьогодні все. До зустрічі. До побачення. До побачення. До свидання.